Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Мобілізація чи рекрутинг? У чому різниця? Кого нині найбільше потребує українське військо? Та де шукати свою вакансію в ЗСУ? Про це сьогодні будемо говорити з головним сержантом 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Віталій Піскун в гостях у студії. Пане Віталію, рада вас вітати. Добрий вечір. Добрий вечір, Олена. Пропоную розпочати нашу розмову, власне, з пояснення для тих, хто не розуміє, от мобілізація і рекрутинг. У чому різниця? Мобілізація, щоб розуміли, в принципі, мобілізація, рекрутинг. Набір людей – це те, що це набір людей. Але при, така різниця, при мобілізації, як кажуть, беруть всіх, а потім вже розбираються, куди, як їх застосувати, на які посади. При рекрутингу людина вже сама вибирає напрямок, куди вона хоче, з нею спілкуються рекрутери, і вже якось ціленаправлено вже спрямовує цю людину вже по тим напрямкам, які вона сама для себе обрала. Тому, як кажуть, хотів би наголосити, що якщо хочете і думаєте, вагаєтесь поступити до лав ЗСУ, то краще зробити це першим кроком, чим коли вам вже вручили повістку, і потім вже хвататись за голову і думати, що ж мені робити, куди йти. А так ви можете обрати і собі частину, в якій служите, тобто, там, виходячи з місця дислокації цієї частини, десь ближче додому, тому що не завжди ж будете виконувати завдання десь на передній лінії, тобто колись виходить на відновлення, і набагато краще буде, якщо це буде територіально десь поруч з вашим домом, будинком. Про переваги ми ще з вами більш детально поговоримо. А от все-таки, які спеціальності зараз найбільше потребують Збройні Сили України і, зокрема, 25-та повітряно-десантна? Я думаю, скажу одночасно і за бригаду, і за всі Збройні Сили. Взагалі безліч посад потребуються. І не завжди це чисто піхотинці, які треба, щоб в окопи, або штурмовики, які підуть штурмувати. Дуже багато таких посад важливих. Зараз сучасна війна і велика потреба в фахівцях радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, ті ж самі оператори БПЛА, багато новітніх зразків зброї і озброєння, і техніки приходить. Тому великі вакансії є в нас водіїв, техніків, які вже мають якісь базові знання, щоб далі розбиратися з новітньою технікою і вчити наступний особовий склад. Тобто от такі основні вакансії – це от спеціалісти. І це ж не тільки бойові спеціальності, це не тільки передова. От люди, які потрібні в тилу, це хто, наприклад? Солдати теж хочуть їсти, хочуть нормально отримувати якісь основні ці блага для проживання, тому в нас багато вакансій є і кухарі, і ті ж самі банщики, які, оператори бань, там, прачок. Тобто, солдат прийшов, той, що обичний, звичайний піхотинець з передка, йому треба за ті два коротких, там, 2-3 дні, які йому дають відпочити, йому треба і покупатись, і постиратися, прання велике собі устроїти. Люди, які забезпечують нормальне, комфортне життя на фронті. Так, і коли кріпкий тил, то і кріпкий фронт. Тому потрібні і тилові посади логістичного там забезпечення, і бойові також. Це всі професії важливі, і кожна клітинка цієї структури, вона дає свій результат. Знаю, пане Віталію, що ваша бригада одна з перших в області почала займатися рекрутинговою системою. Зокрема, і зараз на вашому сайті розміщено багато вакансій. От скільки людей в середньому звертається до вас на день, там, чи на тиждень, чи маєте таку статистику? І на які саме вакансії люди відгукуються найбільше? Так, маленький такий аналіз проводив вже. В день щонайменше 4-3 заявочки приходять нам на наш офіційний сайт. Звертаються з різними напрямками. І водії, каже, я водій дальнобійник, хочу до вас прийти служити. Ми все, давайте розберемося. Якщо у вас є там права всі категорії, тим паче, що зараз військовий стан дозволили для військових, так як ми ще переучуємо на зразки озброєння і техніки другі,
категорія на одиницю менше, вона зараховується на більш. Тобто навіть водій з Б-категорії на легковий транспорт, переучившись на військовий, він має право керувати вантажними автомобілями. Так само, ті ж самі, дуже багато зараз пішов рух волонтерський навчання операторів безпілотних комплексів. І дуже багато людей вже звертаються з тим, з такими проханнями, хочемо до вас прийти служити, вже маємо сертифікат, що ми навчилися керувати тим самим безпілотним літальним апаратом. Тобто вони вже готові, вже мають базові ті знання. Звісно, ми, коли прийдуть в частину, ми далі вже займаємося там, далі перепідготовкою, перефахуванням там, на якийсь окремий вид озброєння. Але це вже дуже добре, що люди, ну, є зацікавлені люди, які звертаються. А от яка, на ваш погляд, основна причина, проблема, чому люди не йдуть зараз до ЗСУ? Ми добре пам'ятаємо, на початку повномасштабного вторгнення до військкоматів вишикувалися черги, і зараз начебто спостерігаємо трішки іншу картину, протилежну. Люди, які можуть воювати, не хочуть цього робити. Таке двозначне питання, але, як скажу, війна... На жорстока, так. І люди, можливо, бачать тих хлопців, які там після поранень, хлопців, які стали інвалідами. І зрозуміло, якийсь маленький страх у людини є. А ще, якщо вона собі накрутить в голові людина, що от мене зараз призовуть, і зразу туди на передню лінію, в атаку, а я нічого не вмію, я цим ніколи в житті не займався. На початку повномасштабки, так, були черги. Я ж кажу, кілометрові черги були в військкомати, але більшість тих людей це були, як кажуть, в минулому військові. Це оперативні резерви, які прийшли вже, приймали люди, участь. Люди, які були готові, да, які були професійно, готові, вони морально. Так, вони приймали вже участь в антитерористичній операції, там і в спеціальних. То такі добровольці зараз всі на фронті. Але вони так, уже всі. І так як фронт у нас розширюється і треба в нас... Ну, фронт майже по всьому кордону країни і по лінії розмежування. І військ дуже багато залучено і постійно потреба. Тому... Де шукати вакансії до ЗСУ зараз, як цивільним, так і військовим? Багато ресурсів зараз, і ті ж самі і VOC.ua, навіть в... Державна служба зайнятості. Так, в Державній службі зайнятості, так, заходите, йде перелік і вакантів, посад, в яких частинах, місцях, локаціях. Багато частин і навіть родів командування родів військ зробили свої сайти. Тобто навіть заходите просто в Google, вводите там ваканти в ЗСУ і висвічується безліч сайтів, можете вибрати собі частину, в якій... І на сайті кожної бригади? Да, і на кожній сайті, да, заходите, і там всі вакансії висвітлені, які вимоги до цих вакансій. І зразу вже на сайті ви можете вже залишити заявочку, де з вами зв'яжеться рекрутер. І вже там більш детально обсудити з ним ті питання, які вас зацікавили. Ми сьогодні з вами говоримо про переваги системи рекрутингу, так, от у порівнянні з мобілізацією. Основні, які б ви назвали? Основні переваги. Дивіться, по мобілізації. Людину призивають, вона потрапляє з військкомату зразу в навчальний центр. В навчальному центрі, звісно, в них є перелік, кого більше зараз треба набрати, яких фахівців. І вони вже від цього відталкуючись, ну, грубо кажучи, не питаючи людину, ким він і що. Звісно, проводиться маленький психологічний там відбір, морально-психологічний відбір, але є потреба – все. Коли людина сама звернулася до військової частини або там, до якогось ресурсу рекрутингового і обмовила всі вже питання з рекрутером, вона вже собі, вже на ланки ще рекрутера, ще не пішовши в військкомат, вже собі вибрала ланку. І рекрутери, коли людина потрапляє до ТЦК, вже веде цю людину, тому що в неї є вже лист від військової частини, де ми вже пишемо, де ми бачимо цю людину, на якій посаді. І рекрутер поетапно веде цю людину аж до моменту, коли вона потрапить в військову частину на ту посаду, яку вона хотіла. Бувають випадки, що людина хотіла на якусь даний фах потрапити, на якусь дану посаду, але за своїми діловими якостями, да, трішки вона не витягує. Тому з нею обговорюється і
вибираємо трошки другий вектор і направлення. А от вимоги до невійськових професій, але в ЗСУ, чи відрізняються вони від тих, що маємо у звичному житті? В принципі, таких... Ті ж кухарі, пресофіцери? Таких прям критеріїв особливих немає. Навіть тих самих кухарів. Дуже добре, якщо буде якась цивільна освіта кухарська. Це зробить іще один, як кажуть, плюсик для людини, що вона піде іменно по цій сфері далі служити в Збройних силах. Але в Збройних силах розвинута система підготовки фахівців за різними напрямками. І навіть людина, коли ніколи не вміла готувати в житті, але є потреба, ну, от, як ж казав, по мобілізації, призвали, треба кухарів. Відправили там тих хлопців, вони ніколи в житті там максимум яєчню приготували, а тут їх за місяць, за півтора людину можна навчити основним базовим моментам приготування їжі. Але придається, пріоритет все-таки надається. Розглядається кандидат, розглядається його цивільна освіта, його, певні навички, да, щоб... його автобіографія, де він працював, його службова характеристика якась з попереднього місця роботи. Тобто не тільки вас претенденти обирають, а й ви обираєте. Да. Цікаво, який вік претендентів? Чи є тут якісь пріоритети, чи є якісь обмеження? Обмеження є. В Збройних силах України мають право, кажуть, служити з 18 до 60 років. Тому 60 років – це вже граничний вік, тому при призиві з 59 до 59 років, тобто вище 59 років вже не призиваються, тому що не вистачить часу йому, тобто не встигне навіть послужити, вже йому прийдеться звільнятися. От з 18 до 59 років – це от віковий такий бар'єри. А якщо 18 років, чи потрібна тут згода батьків? З 18 років, якщо людина виявила бажання сама, ну як, значить, почнемо з того, що з 18 років не мобілізують. Мобілізувати починають вже з більш старшого віку. Я зараз не буду сказати, ну там з 21 чи з 22 років, не, признаюсь, не пам'ятаю. Але якщо людина сама виявила бажання, то з 18 років у нас є хлопці молоді по 19-18 років, які прийшли і воюють. От бажання чоловіків і жінок вступити до українського війська. Чи можна тут відсотково якось вирахувати? Чи стали жінки більш активно долучатися до лав ЗСУ, зокрема, якою є ситуація з військовослужбовицями у вашій бригаді? Так, розглянувши так крайній навіть рік по приходу особового складу, то в рази збільшилась кількість жінок, які виявили бажання вступити до лав ЗСУ. В процентному, ну, відсотковому, да, в відсотках не скажу там, що якось так в порівнянні з чоловіками. Все Але одно, це більше, да, тилові спеціальності чи бойові також? І тилові, і я вже проаналізував, сказав, дуже багато дівчат, жіночок приходять до лав ЗСУ на такі посади, як оператори БПЛА. І мають великий успіх в цьому. Чому саме ці посади? Да. Ці посади вимагають до себе більш такої скрупульозної роботи. Там є такі деякі тонкості в налаштуванні цих авіаційних комплексів. І під час управління більш детально до всього відноситись. Ну, у жінок це краще якось виходить, ніж у чоловіків. І тому от збільшився процент приходу людей. І навіть, я ж кажу, жіночок. І багато з них приходять вже з сертифікатами, що вони десь в цивільному житті вже десь відучилися, вже отримали якісь певні навички. Скажіть, пане Віталію, чи правда, якщо ти йдеш саме за рекрутингом на певну спеціальність, якщо це тилова спеціальність, ну той же кухар, наприклад, треба теж проходити певну військову підготовку, чи це не так? Всі військовослужбовці, коли вони навіть ще не є військовослужбовцями. Такий міні-алгоритм розкажу. Військовослужбовець приходить до ТЦК. З рекрутингової групи. До вашої бригади? Да, звернулися до нашого рекрутера.
таким бажанням хочу бути кухарем, у нас є така вакансія, все, нас ця людина повністю задовольняє. Ми направляємо цю людину, вже відсилаємо їй там лист, що ми згодні її прийняти, з підписом там командира, з печаткою, це офіційний документ. Вже з цим листом людина йде до ТЦК, проходить там комісію медичну, морально-психологічну, тобто, ну, всю стандартну процедуру. І навіть якщо він все пройшов, все гладко, його відправляють в навчальний центр, в навчально-тренувальний центр. І всі професії, яка б вона там не була, спочатку проходять в місячному терміні базову загальну військову підготовку. Тому що навіть кухар, всяке буває, це війна, але зайняти кругову оборону і стріляти, стріляти з автомата і надати якусь медичну допомогу первинну, це повинен вміти кожен солдат. Пане Віталію, у нас назбиралося багато запитань від наших глядачів. Ми обрали декілька, зараз хочемо вам їх показати і озвучити. Тож, перше запитання. Чи отримую я відстрочку від мобілізації, влаштувавшись на роботу в ЗСУ? Я так зрозумів, саме працівником ЗСУ, не військовослужбовцем, працівником. Взагалі, там стаття 23 про мобілізацію, там є перелік відстрочок, от, і там є така приписочка «Працівники держслужб на заброньованих посадах мають право там відстрочки від мобілізації». Тому є така можливість, але це все розглядається в індивідуальному порядку. Є певні перелік посад, які заброньовано, які не залучаються до мобілізації. Якщо ви потрапляєте працівником ЗСУ саме на таку посаду, то так. Але так скажу, що от під час оголошення, да, під час початку повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни, наприклад, в нашій частині кількість працівників ЗСУ за наказом вищого керівництва зменшилась. Тобто залишили чисто певні посади працівників і все. І от там ці люди у нас проходять роботу, а не військовослужбу. Зрозуміло. Дякую вам за відповідь. І наступне питання – те, що стосується заробітної платні. Яка передбачена зарплата і від чого вона залежить? Перший місяць, поки людина проходить базову загальну військову підготовку, грубо кажучи, вона ще як рекрут, вона отримує мінімальну, це для всіх Збройних сил, для всіх, це будь-то сили спеціальних операцій, ДШВ, або сухопутні війська, або військово-морські сили, мінімальна заробітна плата там 20 100. Це отримує військовослужбовець під час першого місяця проходження. У нашій військовій частині, там порівняння, наприклад, з сухопуткою, там, ну, трішечки різниця, у нас там йде за більш інтенсивність бойових дій, там більш там премії. Але мінімально у нас от приходить солдат, обичний, звичайний стрілок, він отримує зарплатню, ну, в районі 24-25 тисяч гривень. І далі від чого залежить, що ця сума може зростати? Далі по росту, по посадам, тобто прийшов військовослужбовець стрілцем, виявив якісь свої морально-ділові якості, лідерські, його командир побачив, поставив командиром відділення, далі вже там головним там сержантом взводу, командиром взводу. Далі по тарифному розряду вже збільшується. Ну і тут навіть я більш за сержантів відповідаю в бригаді. От по сержантській лінії вона вже різниця від солдата до вже вищої ланки сержанта, там головні сержанти рот, батальйонів. То вже з 25 тисяч мінімального солдата вже виросла там до 30 тисяч. Якщо ж людина виїжджає на передову, да, на нулі? Плюс премії за виконання бойових завдань. Якщо це більш в тиловій зоні, але все одно на виконанні бойового завдання, тобто десь вас вивели більш там без згрупуватися, підготуватися до якогось виконання вже на передній лінії. Нараховується премія в 30 тисяч, винагорода за виконання бойового завдання. Коли ви безпосередньо приймаєте участь на лінії зіткнення, тобто на нулі, то винагорода 100 тисяч в місяць, пропорційно до днів, скільки ви там… Це все вираховується. Це все вираховується. Пробули ви 10 днів в місяць на передній лінії, от вам 100 тисяч за місяць вираховується за 10 днів. Решту днів ви пробули більш в тиловій,
вираховується по 30 тисяч, з 30 тисяч за місяць, тобто там по 1000 гривень в день. От. Ви вийшли в зону там постійної дислокації не на виконання бойових завдань, все, у вас залишається вже пропорційно по дням, скільки ви були, ну, звичайна зарплата. Дякую вам за відповідь. І ще маємо одне запитання. Чи можу я отримати роботу в ЗСУ, якщо ВЛК визнало мене непридатним до військової служби? Є такі моменти, але це більше стосується тих людей, які вже служили, там, наприклад, отримали поранення, пройшли комісію і визнали їх непридатними. Але якщо людина виявила бажання і її фахові здібності досить цінні в частині, то командир має право залишити таку людину за її бажанням далі служити. А під час відбору на військову службу територіальні центри комплектування, людину, яка під час військового стану не придатна до військової служби, не маємо права призивати. Якщо ця людина колись в минулому служила, от до повномасштабної війни, і теж має там підтвердження, якісь фахові свої знання, то є перелік посад, що навіть особи з інвалідністю мають право проходити в Збройних силах службу. Але це більш посади інструкторів у навчальних центрах. В бойових бригадах нам заборонено набирати військовослужбовців, непридатних до військової служби. Ще таке в мене питання, чи можуть людину, яка відгукнулася на певну вакансію, перевести потім на іншу посаду? Бувають такі випадки, не буду, як кажуть, скривати цього. З чим це пов'язано передусім? Передусім, от, в нашій частині ми відносимося до командування десантно-штурмових військ. І в нас є свої вимоги до здоров'я військовослужбовця. Тому, зв'язавшись з рекрутером, людина все готова до нас вступити до наших лав, до нашої частини. Але потім, проходивши комісію, військово-лікарняну комісію в ТЦК, її визнали, наприклад, там, обмежено придатною або непридатною до десантно-штурмових військ. Тому таких людей ми теж, вони в ТЦК вже тоді пропонують цій людині обрати в других частинах, де не така інтенсивна іде бойова робота і не такі інтенсивні дії. Тобто більш там логістичного напрямку є частини, там, частини забезпечення. В таких випадках буває. Але це ще, як сказати, щоб люди не боялися все одно нам дзвонити, що от я позвонив, хотів до вас, а ну, не прийшов по здоров'ю і потрапив, мені наче почали, а вже в ТЦК прийшов і вже нікуди не дінешся. Сам прийшов і вже починають тебе, давай, вже ж прийшов. А от зовсім сюди. Інша історія, коли людина звертається до 25-ї повітряно-десантної, чи може статися так, що її взагалі направлять в іншу бригаду, на іншу ділянку фронту? Якщо вже людина пройшла комісію, все в неї добре, її відправляють в навчальний центр, в десантно-штурмових військах свій навчальний центр. То вона вже залишається вона вже залишиться в нас. І варіантів тут бути варіантів не може бути. Як з вами зв'язатися, як стати частиною 25-ї повітряно-десантної? Дуже просто. Є у нас є офіційна сторінка на соціальних мережах, таких як і Facebook, і Instagram, де є і контакти, і рекрутерів, і гарячої лінії військової частини. Є свій сайт, на якому вже ви можете залишити навіть заявку, і з вами вже зв'яжуться стосовно прийому на військову службу. Дякую вам, пане Віталію, за роз'яснення, за це інтерв'ю. Але наостанок ще хочу запропонувати вам бліц, трішечки більше хочеться дізнатися особисто про вас. Знаю, що ви спочатку 2014 року брали участь в АТО, ООС були у найгарячіших точках. Як для вас розпочалася війна? Війна розпочалась дуже випадково і, як кажуть, нежданно-негадано. Я перебував на навчаннях в Криму разом зі своїм підрозділом. 2 тижні, все нормально. Тут одного ранку ми жили на полігоні під Сімферополем перевальному. Ми просипаємося там в 5 ранку і бачимо, що
там найближча частина була берегової оборони, якісь машини, куча народу, зелені чоловічки бігають. Ну, почалася там ця російська весна, так називаємо. Ми тоді протягом місяця зайняли оборону на полігоні, замінували всю свою техніку, зайняли кругову оборону, не підпускали їх до себе, і там наш на той момент командуючий, ще тоді ВДВ, високомобільних десантних військ, мав прямий зв'язок з командувачем повітряно-десантних військ Росії. І вони там методом переговорів наш підрозділ все-таки вивели зі зброєю. Тобто ми приїхали як герої, одні з єдиних військових, які зі своєю зброєю, зі своєю технікою вийшли з Криму. От. Пане Віталію, мені трішки колеги про вас розповіли. Знаю, що ви граєте на гітарі, пишете вірші та музику. Власне, коли розпочалося це захоплення, яке місце творчість займає у вашому житті? Трішки балуюсь, да, цим. Це моє захоплення почалося ще зі школи, звісно. І участвував і в рок-гуртах трішки, і під час навчання там в інституті. А в армії, якщо чесно, з гітарою ніколи не розлучаюсь, вона завжди зі мною. Трішки допомагає, як кажуть, і морально, і психологічно. І десь навіть не тільки мені допомагає, а й оточуючим мене побратимам під час після якогось там тяжкого виконання завдання, коли є можливість зібратись трошки відпочити і фізично, і морально, то сісти десь біля вогнища, там та пару пісень заграти, ну, трішки розслабляє. Знаю, що до повномасштабного вторгнення у 25-й бригаді навіть був свій музичний колектив. Ви ініціювали його створення, чи він є і зараз? Був цей колектив, так. Зараз, на жаль, трошки хлопців, війна нас трошки розділила по різним військовим частинам. Але був, ми навіть до початку повномасштабного, десь за тиждень ще ми збиралися в Авдіївці, на Коксохімі, ви знайшли собі там місцину, облагородили і ходили за мною. Готували концерт до 8 березня поздоровити наших жіночок в 25-й бригаді. Але 22 лютого не дало нам далі цим займатися, тому... Ну, чи є в планах перезапустити роботу колектива, відновити репетиції, чи зараз це неможливо? Є великі задумки, великі плани, дуже хочеться, навіть зізвонився з хлопцями, які зі мною тоді були, але вони зараз в різних, ну, в інших частинах служать. Вони вже згідні повернутися назад. Навіть там у нас один барабанщик, він інвалід другої групи, там після поранень. Але він каже, я готовий повернутися в ДШВ, хоч і навіть непридатний, якщо командир дозволить. Командир сказав, якщо ви хочете групу создати, то я вам дозволяю брати, я навіть обмежено придатного. В планах є, але хочеться, звісно, зібратись вже цю групу після перемоги. Але я бачу, що прийдеться це зробити раніше, тому що це трошки дасть якогось запалу, я ж казав, і відпочинку морального нашим бійцям. Тоді, пане Віталію, я пропоную наступного разу зібратися тут у студії і поговорити вже більше про вашу творчість, послухати ваші пісні, пісні вашого колективу. Сьогодні ми вичерпали ефірний час. Дякую вам за цю розмову. Віримо в вас, віримо в ЗСУ і в те, що перемога в Україні буде якнайшвидше. ЗСУ також вірить, що перемога буде якнайшвидше. Дякую вам. Я нагадаю, Віталій Піскун, головний сержант 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, сьогодні був в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.